Ще один тиждень повномасштабної війни нам запам'ятається дуже потужними гучними вибухами на території РФ, а ще виходом Вагнера із Білорусі та повернення на болота. Підсумовуємо цей тиждень із націоналістом та військовослужбовцем Євгеном Карасьом, і з ним і аналізуємо фронт. Пане Євгене, слава Україні! Вітаю вас в ефірі Львів Медіа. Дякую, що доєдналися і долучилися. Обговорити нам з вами є багато чого, багато цікавих і гарячих подій, особливо, що стосується боліт. Але давайте почнемо, напевно, з ситуації на фронті, з українських контрнаступальних дій. Як ви опишете те, що зараз ми бачимо, те, що відбувається? Поволі продавлювання лінії оборони, але при тому активне винищення особового складу і знищення різних ключових параметрів для оборони. Удари по штабам, удари по вибивання артилерії, комплексів, де зараз ми бачимо полювання за комплексами російського РЕБу. Так само бачимо, що було по контрбатарейній ворожій боротьбі нанесено сильне ураження, дуже багато видно звати комплексів, на що жаліються самі росіяни. Тому той прогрес і просування, який зараз офіційно ми фіксуємо від наших Сил оборони України, він не просто показує, що наступ поступово, але рухається, а важливо, що на фоні цього піде ще така дуже сильна кількість ворожих утрат, на що ворог дуже сильно жаліється. І ми вже офіційно, по-моєму офіційно, як мінімум вже в пресі точно озвучили, що на Херсонському плацдармі є вже два напрямки. І це дуже цікаво, тому що ми розуміємо, що десантна операція – це надзвичайно складно. Навряд чи вона зараз там відбудеться, це вже буде згідно там обстановки. Але сам факт того, що на цьому напрямку звідки не перекинули війська, це 34-ту віддільну там стрілкову бригаду 49-ї армії вони перекинули на Запоріжжя, і ще один звідти перекинули десантний полк, чи не пам'ятаю, 241-й. Це цифри нічого не значить. Важливо те, що вони штатні війська, які знаходяться на Херсонщині, на лівому березі, вони перекинули на Запоріжжя. Тому що думали, що там набиться більше. А зараз Збройні сили миттєво зреагували і показали, що на Херсонщині теж багато чого знадобиться. І не зрозуміло в які терміни, і це ворог змушувати буде дуже сильно нервувати. І там херсонське групування значно більш ослаблене. І враховуючи, що наші Збройні сили не задіяли ще значну свою кількість потужних частин, це сам противник констатує. Вони десь інколи кажуть, що всі вже загинули, але всі розуміють, що не задіяно багато ще бригади частин. То цей херсонський плацдарм, він дуже цікаво виглядає. В особливості, якщо будуть щось цікаве на Запоріжжі. А на Запоріжжі вже цікаве, навіть не так Запоріжжя, як Донецька область, тому що це Времівський виступ, Велика Новосіївка, Старомайорська, те, що ми чуємо в новинах. Отам так досить солідно вже ми, як я дивився там по об'єму території, десь там 200 квадратних вже кілометрів було звільнено. Це, само собою, це множення, але все одно там так суттєво ми просунулися. І тут треба розуміти от в всіх цих цифрах, населених пунктах, просуваннях, що мають розуміти наші глядачі. Від, скажімо, Голої пристані, від Херсону до Армянську, туди, де йде перевалочний логістичний маршрут з Крима на оцю всю їхню південну ділянку фронту, кілометрів 80 дистанції. Десь там 75, десь 80, десь буде там 90. Що значить цих 90 кілометрів? Це значить, що якщо ми на Херсонському напрямку просунемося на південь, хоча б кілометрів 15, автоматично, і тоді переплавити Хімарси, я не знаю, як це буде, але якщо туди переправляться Хімарси, вже просто Хімарсами буде масове ураження по цих логістичному сполученні, де Чонгари, де Армянськ, де зірвали мост на Генічеську. І це все одна іде палітра. Тобто Генштаб, у нього є просто система, план, розрахунок, і ми бачимо, що удар по мосту Генічеську, удар по залізничному мосту в Чонгарі, удар по автомобільному мосту в Чонгарі. Бачимо, що Вугледар ми витримали оборону і таким чином відрізали все залізничне сполучення оцього групування. Воно називається група військ Дніпр, це те, що лівий берег Херсона, і група військ Восток, це все Запорізький фронт. У них залізничне сполучення лише з Кримом і лише з Кримським мостом, через Чонгар і далі через Новобогдановку. І тут, до чого я навів ці цифри і це розуміння, що у ворога немає зараз сполучення з Донецьком, немає з Росією залізниці.
Там просто те, що на Вугледарі були важкі бої взимку, це не просто ми зберегли землю, це не просто ми знищили там дуже багато морської піхоти. Ми ще й втримали контроль над залізницею з Донецька, тому що там 5 кілометрів до фронту зараз. І ми там якраз на цьому напрямку, от Старомайорськ, Велика Новосілка, там до Вугледара не так і багато. Ми там розвиваємо наш успіх. І фактично, тепер переходячи до, щоб ми розуміли, що таке Запоріжжя, якщо не помиляюсь, як було Великої Новосілки, я там був минулої весною, ми там якраз воювали багато. Пробув там десь, не так, щоб довго, але 1,5 місяці ми там працювали. То звідти було до Маріуполя кілометрів, по-моєму, з крайньої точки, де от ми були, де от я стояв, мені просто заміряв, мені було цікаво. Там було, що там 99 десь кілометрів, чи там 98. І знову ж таки, та сама математика. Нам не треба навіть захоплювати Мелітополь, нам не треба доходити до берега Азовського моря. Якщо просто лінія фронту спуститься південніше, от зараз ми і так вже спустились кілометрів, по-моєму, там 9 зараз ми спустились. Ми спускаємося ще 15 кілометрів, і ті самі Хімарс, які набагато простіше, не треба їх вже переправляти ніякими понтонами чи човнами на лівий берег, вони просто виїхали собі, і ті самі Хімарси будуть пробивати вже, в тому числі шосе, сполучення, знову ж таки, всього групування військ на півдні, які будуть йти з Ростова з Росії. З Ростова з Росії, тому що, знову ж таки, що наші громадяни, можливо, не помітили з новин, або не розуміли, до чого це йдеться. Уражений один з нових, хороших, великих танкерів російських окупантів в Чорному морі, уражений великий десантний корабель. Це все історія не про те, що просто наші дрони і наші ті сили, які застосовують, їм подобається знищувати російські кораблики. Це, звичайно, велике задоволення, а це планова операція. Чому стала за мету саме ці кораблі? Тому що, очевидно, командування знає трішки більше про те, що нас чекає в майбутньому, вони до цього готуються, і вони вже вибивають навіть логістичні водні засоби логістики для того, щоб коли Кримський мостик чот приунеє, то тоді вони змогли себе перекрити якимось іншими засобами. Вони все одно будуть щось плавати, будуть там на надувних крякалках якихось там і так далі. Кадировці будуть там на надувних вівцях плавати, в цілому вибиті частина транспортних великих кораблів, це все прямо вплине на той стан військ, який буде перебувати в Криму. Тому ми бачимо великий задум, ми бачимо постійні удари по складах в Криму, ми бачимо постійні вибивання там ППО. Очевидно, що ППО вибивається, що далі прилетало по складах. Удари якщо не помиляюсь, сьогодні був, в новинах писали росіяни, я не перевіряв, але вони точно заявляли, що там була спроба удара по авіабазі в Криму. Само собою, авіабаза це основний засіб підтримки їхніх військ, тому що артилерія для них досить проблемна, тим більше, що ми зараз вже їх, слава Богу, доганяємо за рахунок точності. Кількості ні, але за рахунок точності наша артилерія вже гарно дуже працює, часто краще набагато, ніж російська. І авіація, штурмові сили, там К-52, Су-25, ці штурмовики, це те, що сильно допомагає російським військам. Але удари по авіабазах, вони стаються і їх далі буде більше. І це все ми бачимо великий задум. І попри те, як би не складно не було в кожній ділянці, тому що у нас безпосередньо наш медик зараз нашої одної бойової групи, поки група проводила злагодження перед заходженням в район, то ми його відправили на стаб-пункт. Безпосередньо, що він допомагав. І я там знаю статистику на одному з самих кривавих наших напрямків, оцей просто Рубілова наступу, яка у нас іде статистика там поранених загиблих. Вона серйозна є, але я, чесно кажучи, я не зрадафів. Я думав, що значно буде гірше. Я думав, що насправді це надзвичайно кривавий наступ. На щастя, не настільки все жорстко, як я думав. І треба розуміти, звичайно, це важкі втрати, це важкий йде наступ, але ж це все можна буде оцінювати лише коли буде завершення. От коли ми вийдемо до Криму, або коли вони ще втечуть з Криму, можливо, таке буде, це ми нам хотілося б, щоб вони так деморалізовані були. От тоді можна буде рахувати, наскільки ми ефективно наступали, наскільки це було десь важко і тяжко. Тому що будь-який наступ – це втрати, але судити про перебіг операції можна лише по їх завершенню. Ви вже сказали про те, що окупанти мають дуже високі втрати на Запорізькому напрямку. Ганна Малєр пише про те, що поблизу Мелітополя у Запорізькій області на відкритій місцевості майже безперервно здійснюється кремація тіла російського військовослужбовців. Таким чином вони намагаються приховати втрати. До моргу Чаплинської районної лікарні в Херсонській області окупанти доставляють загиблих із Херсонського напрямку, яких хоронять на 2 локаціях, одна з яких має площу до 100 гектарів.
Тобто ми бачимо, що на півдні ворогу не дуже весело, а ще дуже сильно одне місце підгорає в любителі руського міра, які сидять на дивані на болотах і дивляться вболівають за спецоперацію дуже сильно. Стосовно так званого рейду на лівий берег. Про втрати вони не говорять, про втрати вони мовчать, а от рейд на лівий берег їм дуже допік. Інститут вивчення війни про це повідомив. Офіційно Україна не визнає такого факту, але зараз же в телеграм-каналах починають з'являтися дуже цікаві відео із щиросердечним покаянням оцих заблукавших душ на лівобережжі нашої країни. Кажуть, що були білі від страху, голі від спорядження і мали лише один радянський бінокль на спостережному пункті. В принципі, що ви думаєте загалом про цю історію з рейдом на лівий берег і що чекає лівобережжя? Ну, я згадав зараз уже про перебіг цих подій, які вони мають значення, і там може бути просування. Однозначно, це моральний удар по противнику, однозначно це розтягування його військ, однозначно це випробовування, скажімо, їхнього міцності їхніх резервів. Тому що, наприклад, на лівому березі практично всі війська зосереджені там. По-моєму, 22-й армійський корпус, 49-та общевійськова армія, от вони всі практично розпорошені по лінії береговій, там від Голої пристані і до одного Каховку. Там основне зосередження. Вони, очевидно, не очікують, що десь північніше може бути десантна наша операція. Ну, це треба розуміти, який там ландшафт, що деякі події, тобто вони очікують там нашу десантну операцію, там вони розпорошуються війська. Резервів там дуже слабкі у них. От всі війська, що є, вони і є. Але в той же час треба розуміти, що для того, щоб коли працюють там групи спецназу або якісь підрозділи подібним чином там роблять висадки, це одна є тактика, і вона, очевидно, має великий успіх, і противник її дуже боїться. Но для того, щоб ми туди завели танки, для того, масово звідти бригади і так далі, що там якийсь там прорив на оперативний простор, то це значно інша йде історія. Тому противник поки що у нього є великі труднощі, але він не впадає в паніку, тому що розуміє, що велика десантна операція через ці проблеми з замінуванням, для того, щоб розгорнутися там, потім логістика, щоб вони не контратакували, закріпитись. Ну, тобто це планова, дуже стратегічна велика операція. І поки що, я думаю, про неї зараз, розумію, противник, що не йдеться, тому що очевидно, що в такі операції можна входити лише коли ми будемо розуміти, що на Запоріжжі противник дуже щільно зав'язнув, і він не зможе повернути звідти, наприклад, ті ж самі війська, які я вже згадав, перекинули на Запоріжжя. Тому що зараз для них стає дилема, що, можливо, навіть оці війська, що на Запоріжжі, їх треба буде посилювати, оцей група військ «Центр», це там, де Бахмут є, або навіть щось знімати з Лимана, оця група військ «Запад». Поки що про це не йдеться, але на Запоріжжі їм дуже важко. І, само собою, якщо Запоріжжя буде репіти по швам, тоді вже щось буде цікаве, мабуть, і на лівому берегі Херсонщини. Но на даний момент для них немає якоїсь там величезної загрози, але вони розуміють перспективи. Але ви замітили, насправді, може ви прослідкували, бо я дуже потішилася з цього, як вони одне одного в лапках люблять, особливо ця професійна десантура, мобіків, кажуть, здали позиції, ми ж вам лишили, ми пішли на Запоріжжя, а ви такі негодяї не відстояли руську землю. Але найбільша історія цікава в тому, що так виглядає, що Збройні сили України заставляють окупанта бігати за ними і за нами, точніше, і перекидувати то туди, то сюди, і фактично ворог не знає, де буде удар, тому що оця спецоперація на лівий берег, якщо вона була, бо ми не знаємо ж, так? Може і не була, може вони самі до нас прийшли, здалися в полон, свідчить про те, що насправді вони не очікували такого маневру. Вони не те, щоб не очікували, у них безвихідна ситуація і треба гасити пожежу на Запоріжжі. Вони не очікують, що на Запоріжжі так будуть відбуватись події, як вони зараз пішли. І ви правильно дуже зазначили, на Запоріжжі ми бачимо 3 напрямки наступу. Перший – це прямо на південь від Запоріжжя, ну майже на південь, там трошечки так буде, там село таке Кам'янське, село містечко. Я там, до речі, лазив, я це все спостерігав, там, коли наші гелікоптери бомблять, дуже красиво це все там виглядає. Якось викладу відео, коли вже буде не актуально, звідки вони бомблять. І от Кам'янське, там оце дуже великі такі бойні були просто за селом П'ятихатки, Жеребянки, іде бойня, і треба розуміти, чому такі напружені там бої, тому що там безпосередньо, якщо просування на кожен кілометр на південь, воно прямо буде створювати загрозу і Василівці,
де у них концентрація йде військ, і там гелікоптерна, здається, у них база знаходиться десь поруч. І, відповідно, ще трошки південніше буде Новобогданівка. Новобогданівка – це те, що я згадав, логістика їхньої залізниці. Якщо ми перериваємо Новобогданівку, залізничну станцію, якщо вона під вогнем, автоматично все далі від Новобогданівки, а це десь південь Запоріжжя, і аж по Вугледар, залізниця російська не буде діяти, вона просто буде відрізана. Це Токмак, Мелітополь, Мелітополь теж буде відрізаний, да. Буде просто все відрізано повністю. І тому на цьому напрямку найважчі війни. Вони там тривають, там проти них поніс утрати, там їхні якісь барси, їхні ці батальйони якогось там резерва, чому Балкогалічського сосєтів багато було загинуло. Там от 810-та бригада морської піхоти з Крима, вона якраз там, видно, стойко сражається, бо вони розуміють, що їх набутилять. Вони так прекрасно розуміють, що якщо там це посипеться, то вони в Крим прийдуть, їм нема куди тікати. В Сибір їм не хочеться, чи в Чечню. І, відповідно, ще другий напрямок, це йде, ми знаємо, важкі дуже бої, але де є просування більше, це Роботіно. Це, умовно кажучи, там Токмакський напрямок. Це так серединка. І напрямок, де йде ближче вже до Маріуполя, це Велика Новосілка, Старомайорська, що це ми чуємо, це туди ближче до Волновахи. І на цих трьох напрямках Збройні сили активно діють, то там, і противнику доводиться скакати туди-сюди. І в районі Роботіна вже давно, вже тиждень тому вийшли на безпосередньо головну лінію оборони. Там ідуть бої, там дуже важко йде, але туди вийшли. І тут важливо, що буде, якщо, наприклад, в районі Старомайорського, що ми туди підійдемо. Тому що друга лінія і всі оці міні-поля страшні, вони актуальні, якщо за них хтось бодається, якщо за них хтось б'ється. А якщо противник поніс великі втрати і немає можливості тримати, то міні-поля просто розміновуються і не проходяться. Не так, як зараз ми це робимо, дуже кров'ю і потім. Це буде простіше. Тому розмикування противника так воно працює. І можна сказати, що на даний момент цей наступ, чому він такий кривавий, важкий? Тому що інакше бути не могло. Тому що в тому числі підтримка наших західних партнерів, вона так довго йшла, що ми тільки зараз могли організувати масово укомплектовані бригади. Недостатньо багато хто підготовлений був, але укомплектований технікою сучасною тільки зараз був. І ми пішли в атаку. А весь цей час противник крився, копався і мінував. Тому жодна армія не могла б легко тут атакувати. Хіба що у тебе все просто повністю перевага повітря, ти все взяв і розбомбив. Такого немає. Такого ніхто собі не зміг дозволити в Сполучених Штатів. Воюємо ми, не Сполучені Штати, за нашу землю. Вони лише нам десь допомагають. І тому це дуже кривавий наступ. Але якщо так судити, наскільки це важко, я знаю, наскільки це важко, тому що я заїхав там до товаришів, я там сфотографувався зі своїм побратимом, він там через 3 дні загинув. Але вони посадку взяли, десантники. Заїхав там до товаришів, уже там в госпіталі, безпосередньо там відомий є такий теж військовий медійний там персонаж Іван Залізняк, він з ГУРа. Його поранив в П'ятихатках, коли там поруч були. Наші підрозділи підтримали тоді там операцію. І, відповідно, я сам знаю, наскільки це важко. Але якщо взяти по цих показниках, куди це все йде, і чи добивається результату цей наступ, то виглядає так, що добивається, тому що противник задіє все більше сил, які перекидає. Ми все одно просуваємося. Противник панікує, і ми бачимо, що якщо ми прорвемо десь в одній або в двох точках цю основну лінію, то може бути, що фронт посипеться. Тому що зараз вони ж контратакують. Вони всі обороні мудряються контратакувати, неуспішно кладуть людей. Їм реально тяжко, їм дуже страшно. Вони не сидять спокійно в обороні і чекають, коли ми нападемо. Вони хаотично намагаються якось відбувати позиції, тому що вони розуміють, куди воно йде. Тому це чорні місяці, вони дуже криваві, але коли буде результат, то я думаю, ми всі зрозуміємо, за що ми заплатили цю ціну, і що ми виконали ті задачі воєнні, які нас наближають до тотальної перемоги. Про контратаки ворога, так? Зазвичай вони йдуть в контратаки на сході країни, і зараз історія з Куп'янським напрямком дуже активна. Навіть оголосили евакуацію місцевого населення з деяких населених пунктів. Але я так розумію, що все-таки ворог більше зосереджений не на самому Куп'янську, а на станції Куп'янськ-Вузловий. Оце таке невеличке місто, куди він хоче просунутися, до вузлової станції залізничної. Ваша оцінка ситуації на цьому напрямку, бо за Бахмут, ми знаємо, тривають важкі бої вже тривалий час. Ситуація там непроста, а от що з Куп'янським напрямком? Очевидно, там вони кинули величезні війська, про це в тому числі я згадував, що з березня місяця що там величезне угрупування військ, і я так згадував про те, що це всі військові знали, але якось так в ньому виглядало, про що ми кажемо, де ці війська, чого вони наступають. От вони пішли в атаку для того, щоб зробити що?
Остання спроба якось перешкодити нашому наступу на півдні і розтягнути наші війська загрозою на півночі. Якщо буде на цьому напрямку противника неудача, то значить що? Значить все, нічого більше не лишилося. На Одесу вони не нападуть, в Крим не висадяться, в Київ не висадяться, на Варшаву не нападуть. Ну все, гайки. Зараз дивіться, наступаємо ми на Херсонському напрямку, на Запорізькому напрямку, на Донецькому напрямку. Тому що це, як казав Старомайорське, Новосілка, там ми наступаємо. І в тому числі Донецький на Бахмуті. Ми там зараз, вони там зав'язли ці бої, але ми там відбили багато територій, посіяли знову ж таки паніку, і там дуже великі були втрати противника. Противник, щоб стабілізувати Бахмут, там жмуріло була свинособак просто капітальне. Там, якщо не помиляюсь, там тільки коли загинув там комбат одного їхнього дуже такого досвідченого хорошого батальйону, Ломбабве, вони справді були небезпечні, вони такі були реально матьорі. От у них комбат загинув, і це надзвичайно велика втрата. А інші кажуть, так а що комбат? Тут у нас 2 комбріга здохло. От. І ми наступаємо на Донецькому напрямку, і тільки на Луганському, цьому от Харківському противник наступає. Тобто, відповідно, ми вже бачимо з цього, яка ось фактична ситуація, хто де наступає. І як там у них відбувся наступ? Вони відразу пішли там сильні частини, там це якась там Таманська дивізія, Кантеміровська там дивізія, оці їхні там серйозні там танкові частини, от вони там ідуть, але вони зразу кинули в бій там дуже серйозні сили для того, щоб добитися максимально швидко якогось медійного результату, реально це медійний результат, тобто зробити психологічний ефект, що от ми вже все там наступаємо, для того, щоб ми туди перекидали війська. Але це неправильне було застосування з воєнної точки зору, тому що коли б вони зараз десь досягли навіть якогось успіху, ми десь посипались, вони не було б куди вкидати якісь резерви, тому що вони вже сильні частини дуже задіяли швидко, якби от в одному напрямку. Тому на Лиманському напрямку, звичайно, там важко. Звичайно, це для нас якби є такий периферійний напрямок. Там туди приїжджав генерал Сирський, ми бачимо, да? Тобто він особисто туди приїхав, щоб дивитися, тому що там стоїть задача, не перекидаючи значні резерви. Ну мені так здається. Тобто ми це судимо з того, що там в відкритому просторі говорять, що росіяни ті ж намікають, да? Що вони хочуть, щоб ми туди перекидали резерви. А ми, мабуть, туди резерви намагаємося максимально якби стримати противника і не перекидати, щоб просипати його на Запоріжжі. Тому що якщо він посипеться на Запоріжжі, на Харківщині вже теж буде наступ, вони будуть перекидатися на Запоріжжя, і це вже буде по наших правилах. Це будуть війська, які перекидаються з марша на нову територію. Ну це все весь хаос воєнний. Тому на Лиманському напрямку зараз важко, але я знову ж таки уважно слідкую, як військові реагують офіційні джерела, тобто ніяких таких настроїв, щоб там кризова ситуація немає, там очевидно розуміють, що противник ще буде далі просуватись, але це, скажімо, така контрольована криза, тому що ми затіяли цю велику наступальну операцію, ми розуміємо, до чого хилить противник, і тому нам трошки легше в цьому плані з цим працювати. Але тут касетні припаси допомагають. От я думаю, що я бачу, як вони працюють на Запорізькому напрямку, я думаю, що на Луганському теж. Ну там прямо коли війська наступають, їх кладе. Це ж та сама історія, як була Сєвєродонецький Бахмут. Противник пре, так пре, що потім уже аж Путін об'являє, віддохнути треба бойцям. Я думаю, що на Лиманському напрямку це от їх хаотичний наступ, який не має стратегічної мети. Вони не дійдуть до Слов'янська, вони не дійдуть до Краматорська, не візьмуть Харків. Це просто просунути якихось, розумієте, от, за що воюємо ми? Ми прекрасно розуміємо, що ми будемо наступати, і ми їх будемо перетискати і звільняти. Наші наступають на Харківському напрямку, щоб що? Вони розуміють, що до Харкова вони не дійдуть, до Слов'янська вони не дійдуть. Відповідно, це просто збільшити, покращити позиції, створити загрози, десь там обстріли для того, щоб ми перекидали війська. Це контргра відносно нашого наступу. І це вже якби ставить їх в залежну ситуацію. Тому я думаю, що там, звичайно, тяжко, там теж товариші воюють, хоробро, там реально жорсткі ці бої йдуть, але я не думаю, що нас там може чекати якась там велика воєнна така прям трагедія, що ми там втратили там 20 кілометрів наших земель. Вагнерівці покидають Білорусь. Інститут вивчення війни про це пише. Недовго вони гостювали в Лукашенка. Лукашенко вирішив їм хватить, бо за це, виявляється, треба платити. І виявляється, за це мала платити Білорусь, а Лукашенко на таке не погоджувався. Максимум дряників. Ну, одним словом, якщо говорити серйозно, забираються вони з території Білорусі і будуть відправлятися шляхом перекидання груп численністю від 500 до 600 осіб з Білорусі до Краснодарського краю. Це перший етап. Другий етап розпочнеться після 13 серпня. Повідомляють в Інституту дослідження війни або вивчення війни. Ну, на Росії і так непросто зараз, непрості часи, бо кожного вечора, кожної ночі їм не спиться, що з них горить, спалахує, а тут ще знову вагнерівці йдуть на Росію. Взагалі, чим ця історія може закінчитися? Мені видається, що ми з вами спілкувалися і ви говорили про це, що Лукашенко отямиться і не буде таким гостинним тривалий час. Але що буде далі? Важливо, що психологічний стан вагнерівців, вони
продовжують далі бути, по суті, такою революційною силою для Росії, яка хоче державного захвату. Я уважно стежу, що вони пишуть, як вони спілкуються. Безпосередньо, як от їхні бойові ось от групи. Вони там ведуть невеликі канали, десь між собою спілкуються. Невеликі пропагандистські ось там пабліки кліше, а де між собою вони от говорять. І їхні настрої надзвичайно небезпечні для Росії. Вони дуже холоднокровно, цинічно розуміють, що їм треба повалити владу Путіна, тому що все котиться шкереберть. Що воєнної перемоги формату немає, формату того, аби реформи були, теж немає. Будуть великі поразки, будуть великі проблеми, буде криза. Ця криза може призвести повністю до розвалу Рашки. І їм вигідніше програти зараз десь війну, от переворот зробити, але втримати Рашку хоча б в нинішньому складі, як росіюшки без Криму, без України, без, мається на увазі, там, Кубані і так далі, оці території, де вони окупували зараз чи раніше. Їм вигідніше віддати, вони розуміють, що можуть втратити Кавказ шматками, але все одно, що лишиться хоча б там Сибір, там, от Екатеринбург, Дальній Восток, а це не розковується. Тому що вони якраз свідомо собі віддають звіт в тому, що криза, яка може настати, вона буде просто всепоглинаюча. Тому вони мають надзвичайно радикальні настрої. Причому, що це ті вагнерівці, я не знаю, в якому складі вони зараз воюють, вони не підписали контракт з Міноборони, вони продовжують воювати на фронті в Україні. Вони не виїхали в Росію. Я не знаю, в якому вони в статусі перебувають. І вони налаштовані так, що там, в принципі, контррозвідка їхня ФСБ мала б за них взятися, але вони не беруться за них. Тому що, очевидно, кожен штик, що воює, для них зараз на ціну золота. Тому вагнерівська історія прекрасна тим, що їх, в принципі, відвели з нашої війни. Це вже добре. Те, що вони затіяли ці якісь блеф з Білорусі, це теж добре. Тому що Польща, наприклад, на це відреагувала однозначно негативно. І це дуже добре працює якраз на те, що вони намагаються залякувати, але коли оця от просто противна путінська щуряка, яка ледве сама вже тільки що чуть не удушила цим бунтом, вона ще погрожує сусіднім державам, це їх дуже сильно озлоблює, очевидно, допомагає тому, аби вони більше підтримували нас. І в Африці кудись їх там відправлять. Може бути, правда, я не здивуюся, якщо зараз в Африці почнуть цікаві події, просто враховуючи, що Росіюшка слабне, там теж не оминуть цим скористатись. Тому що, очевидно, вони не можуть зараз Росія збільшити свій контингент в Африці там 5-10 разів. Вони з Сирії цієї воєнної бази перекинули, там їх було 2200 солдатів, вони перекинули за допомогою там 700 на війну в Україну. Тому вагнерівці, я не думаю, що зараз зіграють якусь там воєнну історію, десь вони будуть там присутні, в Африку кудись їх там кажуть, будуть знову відправляти побільше, щоб якось там якісь виконувати гроші заробляти. Але я точно впевнений, що коли почнеться в Росії смута, то вони будуть на передовій 100% антипутінського цього захвату, як це не звучало, але вагнерівці будуть валити путінський режим. Але ви помітили, що зараз повідомлення, які йдуть зі сторони РФ і вагнерівців, учасники кримінальних розборок або кримінальних справ. Наприклад, 1 серпня вагнерівець в селі Дерев'яної, Карелія, зарізав 6 людей. Постійно всіх убивають. І це тільки один з факторів, один з інформаційних приводів, які вони дають. Постійний потік трупів. Я думаю, що в цілому використання зеків вагнерами, зараз зеків використовує Міноборони Росії, називається Шторм-Зет підрозділи, це зеки вже Міноборони. А вагнерівці були першими, тобто Пригожин і, я думаю, спецслужби ФСБ, які робили цю історію, вони в тому числі використовували їх для того, щоб створити альтернативну чеченсько-кадировському криміналу під ковпаком ФСБ Росії, альтернативний кримінальний світ, переподілити цей тіньовий риночок, зону впливу на, так мовити, кримінальні вулиці. Тобто, очевидно, що якщо вони планували заклад, у них є воєнна сила, у них є кримінальна сила вулична, і у них є, очевидно, якісь там естеблішмент, генерали, там бізнес і так далі, хто готовий Путіна шатнуть. І в цьому контексті, само собою, що вони собі готували кримінальну армію, але зворотнім ефектом є те, що вони випустили на волю купу убивць, хто їм в цій армії не знадобиться, хто просто отримав індульгенцію, що ти повоював півроку, він тепер на волі. Вони ходять, убивають, грабують. Це, в принципі, знову ж таки, вагнерам вже теж вигідно, тому що вони таким чином, ті, хто хоче побити Путіна, захопити владу, вони створюють психологічний дискомфорт в суспільстві, якби така просто стан фрустрації, криміналітет, психопатиці, виходили на волю там серійні вбивці, маніяки
так далі. І їм це теж вигідно, тому що чим гірше, тим краще. Вони ж зараз по такому плану діють, як Стрілкову. Ну, Стрілкову вже посадили, а став за Пригожин. Це може бути, там не подивуєшся. Мені здається, що вагнерівці, окрім того, що вони на Росії такий дуже небезпечний елемент, і люди вже до них ставляться небезпечно самі щирі русські, але ще і бісить варіант, не варіант, а факт оприлюднення їхньої зарплатні, тому що вона в 2 рази більше, ніж середня, яку отримує звичайний там росіянин, який щось там робить в своєму житті важливе. А тут ще зараз, після того, як шумно було над московськими аеропортами, і коли не літали літаки, є інформація про те, як русські своїх не бросають. І на аеродромі Ростов-на-Дону група 300-х росіян через оці нічні килими над аеропортами Москви просто застрягла. І вже в коментарях обурення, що якби це були вагнерівці, їх би забрали. А от наших хороших мальчиків, які пішли на СВО захищати наш мир від нацизму, бросили умирати на родному аеродромі. 100%. В угрупуванні Вагнера у них якраз є багато. Добре, що їх немає зараз набагато менше, точніше, на фронті присутні в Україні, бо вони вибудували справді небезпечну структуру. Вона не була аж настільки прям талановита і краща російська армія. По-перше, це був відбір. Вагнеровці з себе крали кращих російських офіцерів на кращу зарплату, раз. 2, вкравши цих офіцерів і маючи мандата від спецслужб на роботу, якби більше фінансовий ресурс, вони якби на себе надули там піар, що ми такі круті, і на цей піар їм дали ще снаряди, тому що вони ж круті. І таким чином ми беремо якусь там частину ЛДНР Донбасу, вони атакують і дохнуть для того, щоб вагнерівці зробили картинку, як вони атакують і побіждають. Ну, у них більше снарядів, у них краще забезпечено, у них краще зарплата, у них кращий відбор. І тому, само собою, це якби теж неможливо було б. Не можна сказати, що Вагнер би зробив всю російську армію краще. Щось би десь там поробили, але це ж окрема історія. Да? Це окрема історія спеціального якби кримінального угрупування російських служб, озброєного важкою технікою, які в оцих от тепличних умовах, тепличних маємо на увазі саме забезпечення, вони показують результат, який краще, ніж російська армія, але це не значить, що це прямо настільки вони там геніальні і небезпечні. Тобто дайте російській армії снаряди, дайте їм ті гроші вагнерівці, вони теж воювали трошки краще. Тому така от історія з цим. І дуже добре, що у них оці от класовий розподіл зараз вагнеровці, ВНРовці їх не люблять, воздушно-космічні сили їх не люблять, десантники любили вагнеровців, на когось там генерала в відставочку відправили, чи кудись його набутилили, Суровікін потерпів, якби теж набутилювання. Ну, прекрасні розборки, і воно зараз не стихає. Там ще багато цих таких історій є. ФСБ працює по тому, аби там якось та частина ФСБ, яка нелояльно, очевидно, грає в цю гру з Пригожним, там функціонери намагаються якось там опорочити їх, там ці всі розборочки, це дуже круто. На фоні сидячого в тюрмі Стрілкова це взагалі прекрасно. То виходить так, що повернення вагнерівців на Росію, це означає росіянам, хотіла сказати одне слово, але думаю, що не варто, треба бути дуже обережними, аби не повторити історію 17-го року. А чи можуть країни Польщі та Литви розслабитися, що стосується загрози? Україна, Балтія і Польща взагалі не розслаблені, вони останні роки дуже ретельно працюють над власною оборонкою, а Польща взагалі зараз дуже активно цим працює. Вони прекрасно розуміють, що настав час неспокійних якби подій, і це буде тривати не 2-3 роки, це буде вже надовго. Всі зараз в світі розуміють ціну Збройних сил, реформування Збройних сил, перерозподіл взагалі всього, якби от світового цього мережева безпеки, якихось міжнародних договорів, папірці вже всі якби от згоріли в цих от снарядах, які росіяни пускали по Києву, ці от криваті ракети, які прилітають в школи, мирні будинки, оце от все поставило крапку на якихось безпекових гарантіях ООН, Будапештських договорах і оцих от всіх солодких словечках, які розповідали нам західні політики, це все перетворилось в труху, і так само це все чудово розуміють країни Балтії і Польща, що перш за все ти сподіваєшся тільки на себе. Тому там ніхто розроблятись не буде. Я думаю, що вони ще включаться сильно, коли в Білорусі почнуться якісь так само цікаві події. Якщо Росіюшка почне сипатися, то може в Білорусі народ повстане, і тоді теж країни Балтії і Польщі не будуть стояти осторонь. В різному форматі, але я думаю, польський генерал, який це заявляв, першим був я. Я казав, що хто сказав, що Польща буде стояти осторонь. Ну, це в мене так була гіпотеза, а нещодавно, що це місяці 3 тому заявляв польський генерал, що якщо буде там в Білорусі різні події, то можливо там польські миротворці допоможуть. Це так, генерал в відставці, ну це генерал сухопутних військ, це теж цікаві сигнали.
А от стосовно Білорусі, Лукашенко, коли забирав до себе вагнерівців, ласкаво запрошував у гості, він ж виступав таким, як месій, який врятував Путіна, Кремль від непоправного просто кінця світу, апокаліпсису на Красній площі, що називається. Зараз, по суті, він відправляє гостей назад. І причому так виглядає, що просто з копняками це робить. Але ж була історія, що вагнерівці мають тренувати білоруську армію. І навіть тренують, за словами цього недопрезидента, самопроголошеного президента Білорусі Лукашенка. Що буде відбуватися з відходом вагнерівців на території Білорусі, на вашу думку? Я не знаю, армія Білорусі не складає нам воєнні загрози по причині того, що воно нечисленне це угрупування, яке у нас на кордоні протягнулося, і навіть якщо вагнеровці заїхали, у них немає важкої техніки, вони теж ніякого там прориву на Полісся бути не могло. Я думаю, що будуть якісь більш активні диверсійні дії, будуть дохнуть вагнеровці, когось там нанесуть нам якісь проблеми, утрати, якісь обстріл проведуть, там з міномета щось там підползуть. Зараз їх менше стало, може будуть тренувати, може хтось там лишився на тренування, може ні. Тобто це така історія вже розпорошена, без важкої техніки, угрупування Вагнера, це не та історія, за яку, я думаю, вже зараз вона щось там суттєво вплине на розвиток подій на любій ділянці нашого фронту. Але от, наприклад, дивіться, як воно співпало, так? Повідомлення про те, що вагнерівці покидають Білорусь, і повідомлення від МНС Білорусі про пожежу на Мозирському нафтовому переробному заводі. А я нагадаю, що зовсім нещодавно, якщо я не помиляюся, минулого тижня Служба безпеки України повідомляла, що Росія планує провокації на цьому нафтопереробному заводі під чужим прапором за участі вагнерівців. Як це все можна поєднати, ці всі варіанти? І для того, щоб заробити собі якусь там амністію тимчасову у путінського режиму, вони готові були виконати якусь дестабілізаційну роботу в Білорусі, щоб якось їх більше спонукати до активних бойових дій в Україні. Може бути Лукашенко зрозумів, що це небезпечно і переіначив всі домовленості. Тут важко судити, дуже мало водних даних, а може це СБУ наше пожартувало про це і насправді там працювали якісь там україно-білоруські партизани. Ми не знаємо цього, але якщо воно горить, якщо вони мітаються, скакають туди-сюди, значить це буде добре. Я ще хотіла з вами обговорити один момент. Це, ви активний користувач Тік-Току? Ні. У мене він є, але у мене там його веде. Я коротко поясню ситуацію. В Тік-Тоці зараз активно поширюються короткі відеоматеріали про війну в Україні. І на яких зображена карта України, де показані наші південні східні території з надписом «Війна не тут», і потім зразу інший кадр – це західні території «Війна тут», де перефразовується пісня гурту «Антитіла» про Бахмут, замість «Фортеця Бахмут», «Фортеця Львів» в іронічному значенні цього всього. І згадується, очевидно, львів'янам ганебні вчинки з здачею квартир в оренду за завищеними цінами, і робиться таке натравлювання різних частин України одне на одного. Це все дуже активно протягом цього тижня. Я назвала це найпоширеніші такі варіанти відео, які з'являються. Але люди в коментарях заходять, і люди в коментарях дуже активно на це реагують. Хтось це підтримує, хтось це спростовує. Знову ж таки, попередній варіант такого було всплеску, коли у Львові прилетіла російська ракета по житловому будинку, де було дуже багато негативу в сторону львів'ян. Мовляв, ви не Бахмут, ви не Краматорськ, ви навіть не Миколаїв. Ви тряйте соплі, йдіть, здавайте далі квартири втридорого. Що ви про це думаєте? TikTok – це доволі популярна соціальна мережа в Україні, яка зазвичай охоплює населення віком 30+ до цього періоду, до цієї вікової групи. І що ви думаєте про це? Використовує ворог різні методи розколу природних конфліктів середнього суспільства. Для того, щоб влаштувати розкольчик, треба шукати якісь природні розлами, природні гарячі точки і точку напруження. Само собою, що якщо там біженці масово побігли там у Львів, якісь люди на цьому будуть там заробляти, на цьому можна обіграти, це підуть якийсь там момент там національний і так далі. Само собою, що хтось буде обурений зі львів'ян або жителів Західної України, коли там прибігають якісь там персонажі, там співають цих російських пісень. Це виглядає дурістю, тому що це жлобиня з Одеси, там співала Цоя, показала у Львові. І воно щось там, я там не можу воювати. А що значить не можу воювати? Я знаю безліч хлопців, які в 14-му році зараз воювали неповнолітніми. Тільки це на гітарі грає во Львові Цоя, так і їдь, пожалуйста, в Одесі тоді там під обстрілами, якщо ти такий, у тебе тобі так Цой інтересен, поближче до русської культури грає собі там цього Цоя.
Це такі противні історії, але я нічого не маю проти цього підлітка, окрім того, що він його, звичайно, замість того, щоб зрозуміти цю історію, він там думає, ой, маю право, тому що я сиджу і граю на гітарі. От. Ну, це точки, на які буде бити ворог, буде шукати їх. Я думаю, до якогось розколу серйозно всередині суспільства не йдеться. Просто треба прийняти здоровий глузд. Здоровий глузд, ігнорувати ці історії, замиряти, тому що треба розуміти, що якщо ми будемо сваритися всередині, не зараз, звичайно. Я не буду тут терпіти якихось історій, що ви не розумієте, війна така важка, що завтра ворог знову буде тут. Я скажу, вже все-таки так людям не працює, але ті з нас, хто порозумніше, бо, сподіваюся, наші глядачі тут побільше таких, то треба розуміти, ми ж не воюємо за те, щоб там ворог не прийшов сюди завтра. А якщо завтра не прийде, можна розслабитися. Нам не треба, щоб ворог сюди повернувся в Київ, чи в Львів, чи в Кропивницький, чи в Дніпро, чи в Суми, що він не повернувся через 10 років. От 10 років я не готовий допустити, зараз ми победили, а через 10 років опять. Для мене це недостатньо, тоді буде рівень безпеки і взагалі смисл нашого існування як держави. Наша держава має добитися остаточного знищення Росії, щоб вона на найближчі роки 50 припинила взагалі хоч будь-які територіальні проблеми, а більше того, треба перемогти так, щоб все, що ми загубили тут, ми використали не тільки історичний шанс повалити Москву і здобути вільну незалежну Україну, а ми ще й здобули шанс для того, щоб її відновити. Це треба величезні кошти репарації. Треба добитися дуже стрімкого повалення противника. Для того це максимальне фокусування уваги нашого суспільства на перемозі, на підтримці Збройних сил, а не на цих розколах, Львів чи Харків, Одеса чи Київ. Тому противник на це буде бити, треба проявляти просто здоровий глузд, бажання вижити і бажання знищити противника. Коли Москва буде палати, коли там будуть наші миротворці, коли ми будемо ділити репарації, тоді вже можна буде влаштувати український стач. Дякую вам, пане Євгене, за те, що з нами поспілкувалися, що підсумували тиждень, який минає.